Я сам за освітою лісівник, але так склалося в житті, що земля і пасіка мені ближче. Розповідає дорогою на пасіку, що на Шепетівщині мінометник Валерій на псевдовежа. Каже, приїздить сюди щоразу, як випадає відпустка. Перш за все, це заспокоює. Приносить задоволення. У складі мінометної батареї 106-ї окремої бригади ТРО, розповідає, воював на Харківському, Запорізькому, Донецькому напрямках. Виконувати завдання у Старомайорську, каже, було цього року найважче через надто велику концентрацію ворожих дронів. Вони просто роями літали. Справжні два рої, розповідає, вдалося приборкати торік на лимані. Залетіли бджоли навесні на покинуту пасіку. Я, скажімо так, підставив їм рамочки, зробив необхідні дії, і вже в червні місяці з цих роїв ми дістали перший мед. Мед дуже цікавий там на Донбасі, він такий відрізняється по кольору, по смаку. Це акація, липа. Коли ми вже їхали, це вже був жовтень місяць, я їх теж укрив на зиму, утеплив. Пригадує страшну, як для пасічника, картину, розбиту російськими обстрілами пасіку на Харківщині. Ну, точно вам не скажу, але це сотні вуликів, куча приходів різних, різного калібру, вулики всі перекинуті, бджоли, відповідно, загинули. Його мінометна батарея зараз на прикордоні Сумщини, а він, доки відпустка, перевіряє, як попрацювали бджоли навесні. До повномасштабного вторгнення Росії, розповідає, займалися бджолярством у трьох – ще батько і брат. А взагалі було 170 вуликів. Ну, я думаю, батько за літо нас дожене, відновить. На сьогоднішній день реалізація меду – це дуже проблематичне питання. Оптом цін фактично не дають нормальних. До війни це досить була прибуткова справа. Виїжджали на ярмарки. У нас в Шепетівці був і є до сих пор свій ярмарковий кіоск, де ми продукцію продавали. От, тобто непогано все виходило. Але надіємося, що війна закінчиться і пасіка відновиться з новою силою, запрацює, скажімо так, ще краще, ще більше, і все буде. Відцвітають сади і починає цвісти ріпак. За тиждень, каже, батько відкачає перший у цьому сезоні мед. Не кожен рік таке побачиш, кінець квітня місяця, і вже бджола печатає мед, можна відкачувати. Гарний початок року. От, я думаю, цей рік буде дуже вдалий на мед. Роботи в селі стільки, що 15 діб відпустки минає, як 15 годин, каже Валерій. Ну все, бджілки, пока. Наступну зустріч їм призначає у жовтні. У чергову відпустку готуватиме пасіку до зими. Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.